Добрий день. Добрий день. Шановні делегати Централя українських кооперативів Америки. Для тих, які мене не знають, мене звати Анатолій Мурга. Хоча багато з вас знають мене як той бандурист, я сьогодні маю приємність вас вітати як голова дирекції кредитівки «Будучність». Наша кредитна спілка щиро сердечно вас вітає на щорічну конференцію Централі українських кооперативів Америки. Цей рік є для нашої кредитної спілки святковим і надзвичайно спеціальним, бо ми святкуємо наше 50-річчя. Хоча ми, делегати, плануємо обговорити нашу працю і наш вплив в громаді, хотів би впевнити, що ви гарно провели час тут в Дітройті, місто машинів або Морисері. Завтра побачимось на бенкеті забаві тут в культурному центрі з нагоди нашого 50-річчя, і на якій буде виступ Капелі Бандористів ім. Тараса Шевченка. Ще раз вас вітаю і з нетерпінням чекаю наше спілкування протягом наступних 2 днів. Дякую. Знову вдячний, що так багато людей відгукнулося на наше прохання прийти на наші звітні загальні збори і конференцію. Першу міру нам треба подякувати дуже високопрофесійну роботу нашої голови, президентки нашої Централі Української Кооперативної Америки Ориші Бурдяк. Прошу, Ориша. І починаємо тоді нашу конференцію. Вперше я би хотів попросити Ігора Ляшка, що тепер взяв і очолює нашу Українську Світову Кооперативну Раду. І також є фінансовий референт Світового Конгресу Українців. Тепер чаще працює, ніж він колись працював в нашому кооперативному руші як управитель кредитової спілки в Нью-Джерсі. Прошу, пане Ігор. Шановні делегати та учасники конвенції, достойні гості, пані і панове. Я маю привілей та велику приємність привітати вас від імені Української Світової Кооперативної Ради. Сьогодні це подвійна приємність, бо цього року ми відзначаємо подвійний ювілей – 30-ту конвенцію ЦУКА та 50-ліття Української кредитової спілки «Будучність» Warren, Michigan. Від імені Української світової кооперативної ради дозвольте скласти щиру та сердечну подяку членам та управі кредитової спілки «Будучність» за 50-ліття самовідданої праці для добробуту вашого членства та розвитку і будучності української громади. Одночасно дозвольте скласти подяку для усіх братних українських кредитових спілок в Америці, котрі об'єднаними силами очолили провідну роль в справі розвитку українського кооперативного руху в цілому світі. Саме ваша успішна діяльність стала гарантом розвитку Української світової кооперативної ради, запорукою стабільності в українській діаспорі та натхнення для відродження кооперації в Україні. Бажаємо господарям нашого зібрання та усім учасникам 30-ї конвенції ЦУКА плідної співпраці, великих успіхів та досягнень в майбутньому. Щасти вам, Боже, і многоліти усім нас. Дякую за увагу. Мені надзвичайно приємно привітати вас на наші звітні загальні збори Централі Українських Кооперативів Америки. Перше, я думаю, що це важне, щоб вжали і стали і хвилинку мовчанки, щоб запам'ятати і пошанувати тих лідерів нашого українського кооперативного руху, що відійшли від вічності, що створили наші кредитові спілки, що створили ті можливості для всіх наших українців в Сполучених Штатах. Шановні проводи та учасники 30-х річних загальних зборів Централі українських кооперативів Америки. Я хочу сьогодні привітати голову Української світової кооперативної ради пана Ігора Ляшка, який є одночасно фінансовим референтом Світового конгресу українців. Новообраного голову Централі українських кооперативів Америки пана Богдана Курчака, президента ЦУКа пані Орищу Бурдяк, голову управи Української кредитової спілки «Будучність», яка є господарем цих зборів, пана Анатолія Мурга, та управителя цієї кредитівки пана Андрія Якимовича. Також вітаю всіх учасників сьогоднішньої конференції загальних зборів та бажаю вам дальшої корисної праці в майбутньому для добра українського кооперативного руху в Америці. Від імені Світового конгресу українців висловлює Централь українських кооперативів Америки велике признання за довголітню працю в розвитку українських кредитових кооперативів на терені Америки та в Україні, а також за велику працю в наданні допомоги Україні та в розбудові українського громадського життя в Америці, насамперед у підтримці молодечих організацій, української освіти, науки і культури. Також щиро дякую вам за довголітню фінансову підтримку Світового конгресу українців ЧСКУ, який вже 44 роки представляє інтереси всієї української діаспори та здійснює координацію діяльності своїх складових організацій у 32 країнах світу, а також сприяє збереженню української національної ідентичності за межами України, охороняє права українців та слідкує і відповідно реагує на всі зазіхання на незалежність української держави. Користуючись нагодою, хочу представити основну діяльність СКУ, головно за останній рік, і цим самим запевнити вас у тому, що ваші пожертви пішли на добрі справи, а також заохотити і далі підтримувати СКУ. Як ви знаєте, з приходом у січні 2010 року до влади президента Віктора Януковича в Україні було радикально змінено державну політику відносно багатьох важливих напрямків. Нинішні владні структури швидкими темпами підривають суверенітет України, перекреслюють перспективи її європейського розвитку, здійснюють наступ на здобутки демократії та зневажають українські національні цінності. Характерною ознакою діяльності нинішніх владних структур став її різкий проросійський курс, порушення верховенства права, ігнорування основних принципів демократії та використання адміністративних і судових інстанцій для просування політичних інтересів. Як приклад, можна назвати наступні факти. Підписання Харківської угоди, яка продовжує перебування імперського російського війська в Криму. Переслідування прокуратурою політичних опонентів, а зокрема таких як екс-прем'єр-міністр Юлія Тимошенко та колишні високопосадовці її уряду, міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, міністр економіки Богдан Данилишин, перший заступник міністра оборони Валерій Івашченко, перший заступник голови Нафтогазу Ігор Дейденко та глава митниці Анатолій Макаренко. Заборона прокуратурою лідеру опозиції Юлії Тимошенко пересуватися не тільки поза межі України, але по Україні, а зокрема мати поїздку до Львова. Тиск з боку СБУ на ректора Українського католицького університету отця Бориса Гудяка та переслідування директора музею меморіалу Чормана Лонського Руслана Забілого. Лютнева заява 2010 року президента Віктора Януковича на російському телеканалі про те, що до так званого ювілею перемоги буде прийняте рішення про відміну звання Герой України Степану Бандері, а також квітневе рішення Донецького суду про скасування такого звання, що дає явно відчути, що в Україні існує зовнішній вплив на суд. Зміни до закону про вибори до місцевих рад прийняті у останні хвилини та перешкоди у реєстрації кандидатів від опозиційної партії «Батьківщина». Введення цензури в засобах масової інформації та обмеження свободи мирних зібрань. Одночасно з цим іде наступ на національні цінності нашого народу, зокрема на його мову, релігію, освіту, історію, а також робляться спроби повернути Україну до комуністичного минулого. Саме за себе говорять такі приклади, як заперечення президентом Віктором Януковичем Голодомору як факту геноциду та вилучення з його сайту розділу про Голодомор. Тиск російського патріарха Кирила на віруючих Української православної церкви Київського патріархату. Закон, який зобов'язує 9 травня офіційно піднімати червоний прапор з зіркою та серпом і молотом. Встановлення в Україні пам'ятників найбільшому кату українського народу – Сталіну. Законопроєкт про мови в Україні, метою якої є піднести російську мову до рівня другої державної мови, незважаючи на те, що як імперська мова вона витіснила з ужитку рідну мову українського народу. Та законопроєкт України про вищу освіту, який становить загрозу майбутньому розвитку української освіти, а зокрема намагання совєтизувати унікальну навчальну систему відомої в світі Києво-Могилянської академії. На жаль, сьогодні національно-демократичні сили в Україні не є достатньо з'єднані, щоб ефективно протистояти таким антиукраїнським діям та захистити свій народ і свою державу. До того ж, використовуються різні шляхи, щоб залякати та відвернути їхню увагу від пекучих проблем. Свою позицію щодо різного роду неконституційних та антиукраїнських дій в Україні СКУ представив у меморандумі, який у червні минулого року я передав президенту Віктору Януковичу. До речі, за рік часу, всупереч обіцянці президента, ми не отримали остаточної відповіді на цей меморандум. З цього можна зробити висновок, що нинішні владні структури не рахуються з українською діаспорою і, відповідно, не цікавляться її позицією та не бажають продовжувати співпрацю, яка була започаткована в попередні роки та конкретно задокументована в 4 меморандумах співпраці. Крім того, в нинішній Україні поширюються образливі звинувачування на адресу української діаспори, прикладом чому може бути не так давно розміщена на сайті провладної партії регіонів стаття під назвою «Не повчайте Україну, як їй жити». З огляду на такий критичний стан, українська діаспора повинна ще більше згуртуватися та мобілізувати свої сили, щоб допомогти своїм братам і сестрам в Україні розбудувати демократичну державу українського народу, яка буде йти європейським шляхом та дотримуватися українських пріоритетів. Тому в серпні минулого року СКУ прийняв курс на розширення співпраці з високими міжнародними організаціями та урядами країн проживання української діаспори. За цей час ми налагодили тісніші контакти з речниками та комісарами таких високих міжнародних інституцій, як Організація Об'єднаних Націй, Європейський парламент, Європейська Рада, Європейська комісія, Рада Європи, Організація з безпеки та співробітництва в Європі чи ОБСЄ, а також з визнаними в світі неурядовими правозахисними організаціями Міжнародна амністія та нагляд за правами людини. Останнім часом СКУ порушив перед цими інституціями ряд таких важливих справ, як важливість підтримки Європейським співтовариством майбутнього вступу України до Європейського Союзу, засудження намагань Росії перешкодити інтеграції України до Європейського Союзу, антидемократичний тиск на політичних опонентів в Україні, надмірне вивищення російської мови, пропагування червоного прапора як символа комуністичного тоталітарного режиму, неприпустимість прославлення сталінізму та порушення національних прав і основних свобод українців Росії, що стосується ліквідації федеральної національно-культурної автономії українців Росії, намагання зліквідувати об'єднання українців Росії та припинення діяльності бібліотеки української літератури в Москві. У рамках співпраці з міжнародним співтовариством я представив позицію СКУ під час двох важливих виступів в Європейському парламенті в Брюсселі та в штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. На 16-му засіданні Комітету парламентського співробітництва ЄС-Україна я закликав Європейське співтовариство цікавитися Україною, закликати владні структури України позбутися авторитарного способу управління, підтвердити зобов'язання працювати в напрямі вступу України до Європейського Союзу та активно поширювати серед українського населення інформацію про користь від євроінтеграції. А на 20-й міжнародній конференції в ООН на тему Чорнобиля я наголосив, що Чорнобильська трагедія сталася внаслідок безвідповідального панування в Україні тоталітарного радянського режиму та закликав світове співтовариство робити моніторинг ситуації щодо Чорнобиля, пригадуючи, що радіація не знає жодних кордонів. Рівно ж у грудні мій перший заступник Ярослава Хорцяні виголосила слово на парламентських слуханнях у Верховній Раді України, де поінформувала про діяльність української діаспори щодо представлення в світі правдивих фактів української історії та трактування незалежної України як запоруки стабільності в Європі. Я також представив актуальні для української діаспори питання під час зустрічей з лідерами держав, а зокрема з прем'єр-міністром Канади Стівеном Гарпером, головою хорватського парламенту Лукою Бебичем та маршалом Сейму Польщі Грзегоrzем Скятиною, яких серед іншого закликав підтримувати євроінтеграцію та демократизацію України. Одночасно СКУ висвітлює свої позиції в різних інформаційних матеріалах, а також у пресових повідомленнях, які тепер виходять українською і англійською мовами і щораз більше поширюються не лише в країнах української діаспори, але у всіх провідних засобах масової інформації України. Варто відзначити, що наші складові організації підтримують становище СКУ перед міжнародними інституціями та перед урядами країн свого проживання. І така наша спільна праця дає свої результати. На наші заклики відгукуються державні лідери та міжнародні інституції. Про це, зокрема, говорять такі факти, як резолюція Європейського парламенту про зниження в Україні поваги до демократії та плюралізму після останніх президентських виборів, заяви уряду США, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи та НАТО про стурбованість переслідуванням політичної опозиції, заява прем'єр-міністра Канади Стівена Гарпера під час офіційного візиту до України про те, що Канада є і буде надійним партнером України за умови дотримання нею принципів миру, демократії і свободи. Заява комісара Європейського Союзу з питань політики сусідства про те, що зближення з Європою може відбутись тільки тоді, коли Україна забезпечить свободу преси та не буде переслідувати опозицію. Заява голови делегації Європарламенту до Комітету парламентського співробітництва ЄС Україна про різні порушення під час останніх виборів до місцевих рад в Україні. Заява Верховного комісара у справах національних меншин ОБСЄ щодо законопроєкту про мови в Україні, у якій наголошується, що всяке послаблення державної мови суперечить духу Європейської хартії регіональних мов або мов меншин. Та заява голови делегації Європейського парламенту до Комітету парламентського співробітництва ЄС Україна про тиск на Києво-Могилянську академію. Про успішність спільних дій також свідчать і наступні факти. Ствердження прем'єр-міністра Канади Стівена Гарпера в Україні про визнання парламентом Канади Голодомору геноцидом українського народу, яке було зроблене вже після заперечення цього геноциду президентом Віктором Януковичем. Повернення 21 березня цього року Народного дому в Перемишлі українській громаді Польщі, завдяки якій він був збудований та який у неї було несправедливо відібрано під час акції «Вісла». Це сталося тільки 7 місяців після проведення річних загальних зборів Світового Конгресу Українців в Перемишлі та наших зустрічей з мером міста Перемишля паном Робертом Хомою. Та недавня акція СКУ на захист української редакції Всесвітньої служби радіомовлення України, в результаті якої було призупинено ліквідацію цієї інституції. Від серпня 2008 року провід СКУ відвідав українців та українські громади більше ніж 20 країн світу, що дало нагоду ознайомитись з їхнім життям та зустрітися з речниками урядів, політиками і відомими громадськими діячами та порушити важливі для місцевих українців та українців усього світу питання. СКУ також підтримує корисні проєкти наших українських громад та цього року передав 20 тисяч доларів на народний дім у Перемишлі. Таким чином, ми даємо відчути, що за конкретними українськими громадами в світі стоїть світове українство на чолі з СКУ, а також, що СКУ є цією силою, яка здатна захистити інтереси української спільноти. На завершення я ще раз наголошую на важливості моральної та матеріальної підтримки, яку надають СКУ українські кредитові кооперативи, а також закликаю вас і далі цікавитися життям української спільноти та вкладати свої сили і фінанси для зміцнення української діаспори та розбудови незалежної української держави. Хочу окремо відзначити та нагородити грамотами українські фінансові установи Америки, які увійшли до клубу президента Світового Конгресу Українців, передавши в 2010 році на його потреби 1000 доларів і більше. Я вже вручив такі грамоти Українській американській федеральній кредитній спілці «Самопоміч», тому приблизно 3 тижні в Чикаго. Сьогодні я вам ще раз щиро дякую. А тепер бажаю нагородити Федеральну кредитову спілку «Самопоміч» у Нью-Йорку за даток в сумі 10 тисяч доларів. Федеральну кредитову кооперативу «Самопоміч» Нью-Джерсі у Клифтоні за пожертву в сумі 4500 доларів. Я розумію, що, на жаль, голова управи не міг сьогодні прибути, і тому я передаю панові Ігорові Ляшкові цю грамоту, щоб він її передав. Далі Федеральну кредитову кооперативу «Сума» в Йонкерсі задаток в сумі 2000 доларів. Хочу також подякувати 3 кредитовим спілкам в Америці, які вже в цьому році під час нашої травневої акції склали пожертви для СКУ, а саме Українсько-Американській федеральній кредитній спілці «Самопоміч» в Чикаго – 5000 доларів. Федеральні кредитові кооперативи «Сума» в Йонкерсі – 3000 доларів. Та федеральні кредитові кооперативи «Самопоміч» Нью-Джерсі в Клифтоні – 1000 доларів. Щиро дякую за увагу і за щедрі пожертви.